здоров'я і добра. Хай ваші очі загоряються, і день новий наш починається. Є багато країн на землі. В них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди – батьківщина. Давайте пригадаємо, як називається країна, в якій ми з вами живемо. Так, правильно, Україна. Яка? Так, красива, гостинна, дружня, родинна, щедра, хлібна, рідна, багата. А ми з вами – українці, і дуже любимо нашу Україну, і мову її калинову. І сьогодні святкують День української писемності та мови, який відзначається 9 листопада. У народі кажуть: слово до слова складається мова. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Рідна мова дорога людині, як саме життя. Без мови не може існувати народ та його культура. Послухайте вірш Марійки Підгірянки. Ой, яка чудова, світла і багата, а допоможе нам немо таблиця. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Діти, яка наша мова? Так, чудова. А ще яка? Правильно, світла, багата українська мова. Чия це мова? Так, мами й тата, діда і бабусі. Як знаємо мову? Вірно, добре, а ще краще навчуся. Повторіть самостійно вірш за картинками. Молодці! Давайте перевіримо, чи правильно ви промовляєте деякі слова. Зверніть увагу на картинку, що на ній зображено. Правильно казати майданчик. Правильно казати смітник. Правильно казати жуйка. Правильно казати повітряна кулька. Молодці! Тепер ви всі запам'ятали, як потрібно правильно промовляти слова. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!